Проби води в обласному центрі контролю і профілактики хвороб відбирають та аналізують щоденно. Вміст органічних сполук у питній воді досліджують на цьому газовому хроматографі. Крім цього, 20 хлорорганічних пестицидів, які теж можуть досліджуватись в питній воді завдяки цьому приладу. Зараз проводиться дослідження на хлороформ. Із запровадженням воєнного стану в Україні змінились і норми якості питної води. Зокрема, показник безпечного вмісту хлороформу зріс з 60 мікрограмів на літр до 300. Проте були зареєстровані перевищення навіть цих збільшених нормативів. У Запоріжжі – в 1,3 рази, а у населених пунктах Запорізького району – у понад 6 разів. Але фахівці запевняють, це поодинокі випадки та загрозу здоров'ю жителів не становлять. Наразі фіксуються поодиничні перевищення вмісту хлороформу у питній воді. Цього нормативу, який встановлений вже зміненими санітарними правилами для умов воєнного часу, але він не носить характер стійкого перевищення і має поодинокі випадки. Наразі питна вода, яка подається населенню міста Запоріжжя, не створює небезпеки, є безпечною як в епідемічному відношенні, так і у відношенні санітарно-гігієнічних показників, на які ми досліджуємо питну воду. Наразі точки, в яких бралися проби з перевищенням, перебувають під постійним контролем для нормалізації вмісту хлороформу. Дослідження, які фахівці проводили під час зйомки цього сюжету, відхилень від норми не виявили. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.